Донбас окупований, Росія-агресор, йдеться у резолюції ПАРЄ. Черговий теракт в Афганістані, мішень – гуманітарна організація. Зимова буря – штурмове попередження для 7 областей України. В ефірі новини говоримо про головні події в першій половині середи. Я Олексій Фадєєв, вітаю. Повна тиша уперше за час домовленого перемир'я запанувала на сході країни. Станом на тепер жодного ворожого обстрілу. Про припинення вогню домовилися ще перед Новим роком, але окупанти і далі били по українських позиціях. Відсутність обстрілів дасть змогу військовикам проводити розмінування, а ремонтним бригадам відновлювати інфраструктуру, зазначили у штабі АТО. Можливо, причину затишшя назвали у вітчизняному МЗС. Дипломати пов'язують раптову паузу із намаганням Москви продемонструвати свою миролюбність Куртові Волкеру, який напередодні відвідав Україну. Кожен крок на Донбасі контролює Росія, яка хоче всіх обдурити, написала у Твіттері речниця міністерства Мар'яна Беца. Напередодні спеціальний представник США у справах України зустрівся з Петром Порошенком та з главою Генштабу Збройних сил України Віктором Муженком. Сторони обговорили ситуацію на Донбасі, зокрема відсутність прогресу у виконанні Росією мінських домовленостей. Говорили і про співпрацю в оборонній галузі. За два дні у Дубаї Курт Волкер зустрінеться з радником Путіна Владиславом Сурковим. Резолюцію про гуманітарні наслідки російської агресії проти України ухвалила ПАРЄ. У документі території Донецької та Луганської областей названо окупованими, а Росію – агресором. Москву закликали дотримуватися усіх раніше затверджених рішень щодо Донбасу і Криму, а бойовиків – звільнити заручників. Асамблея взяла до уваги кілька поправок від української делегації. Зокрема, рекомендувала переглянути закон про деокупацію, аби він базувався на мінських домовленостях, зазначивши при цьому, що через війну гуманітарної допомоги потребують понад 4 мільйони людей, тож українська влада має створити механізми для їхньої підтримки, а європейські держави – докласти зусиль для припинення конфлікту. Відповідальність за хімічні атаки в Сирії лежить на Росії. Таку заяву зробив державний секретар США Рекс Тіллерсон. Узявши під захист режим президента Асада, Москва фактично порушила міжнародну конвенцію про заборону хімічної зброї. Про це глава американського зовнішньополітичного відомства заявив напередодні у Парижі. Політик згадав, зокрема, про хімічну атаку у сирійській провінції Східна Гута минулого тижня, де після авіаудару з боку урядових військ місцеві жителі почули характерний запах, а щонайменше шестеро звернулися по допомогу до лікарів. Спеціальний рейс із тілами загиблих унаслідок теракту у Кабулі уже прямує до Києва. Про це повідомили у департаменті консульської служби МЗС України. Перші врятовані українці повернулися додому з Афганістану ще напередодні. І нагадаю, 20 січня терористи угруповання «Талібан» захопили готель «Інтерконтиненталь» у Кабулі. За офіційними даними, унаслідок атаки загинули 18 людей, 7 з них – українці. Афганським військовикам удалося врятувати 19 українських громадян, які перебували в готелі на момент теракту. Літак вже вилетів, літак, який перевоз тіла усіх 7 загиблих в Україну протягом 21-23 січня. Прибули 19 осіб, які, власно, після теракту в готелі в Кабулі були евакуйовані до військової бази. Всі вони повернулися, повторюю, сьогодні будуть доставлені тіла 7 загиблих. Ну, а натомість в Афганістані новий теракт, цього разу в місті Джалалабад. Терорист-смертник підірвав себе коло будівлі міжнародної організації «Врятуємо дітей». Одразу після вибуху невідомі відкрили вогонь по людях. Поранення отримали щонайменше 10. Перестрілка бойовиків із тамтешніми силовиками тривала кілька годин. Про загиблих не повідомляють. І, за словами правоохоронців, мішенню терористів було саме приміщення гуманітарної організації. І поки що ніхто не взяв на себе відповідальність за теракт. Щонайменше 33 людини загинули, десятки поранені напередодні у лівійському Бенгазі унаслідок подвійного вибуху у середмісті. Перша бомба, закладена в автівку, здетонувала біля мечеті в центрі міста, коли люди виходили після вечірньої молитви. Другий, потужніший вибух прогримів за 15 хвилин після того, як надзвичайники і машини швидкої прибули на місце. І саме тому серед постраждалих є й правоохоронці, зокрема один із високих армійських посадовців.
І медики пропускають, число жертв може зрости. Наразі відповідальність за теракт не взяло на себе жодне угруповання. До швейцарського Давоса сьогодні прибуде Петро Порошенко. Він візьме участь у заходах другого дня 48-ї щорічної зустрічі Всесвітнього економічного форуму. На порядку денному – питання глобальної економіки та змін клімату. У розкладі українського президента понад два десятки зустрічей, зокрема, перемовини з Дональдом Трампом. А от главу Білого дому у Швейцарії бачити не раді. Сотні активістів вийшли на вулиці Давоса на антитрампівські демонстрації. Їх обурює зневага американського президента до інших країн. Масштабніші акції відбулися в Цюриху. Там у них узяли участь щонайменше 2000 людей. І знову до України. Штормове попередження на сьогодні оголосили для 7 областей – Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Дніпропетровської, Харківської, Донецької і Луганської. На узбережжі Чорного та Азовського морів сильні дощі з мокрим снігом. На дорогах ожеледиця. Рятувальники попереджають про сильний вітер місцями до 25 метрів за секунду. Снігу випаде до 30 сантиметрів. Майже 70 населених пунктів у 5 областях досі залишаються без електрики через негоду. Йдеться про Одеську, Черкаську, Донецьку, Дніпропетровську та Запорізьку області. Там напередодні сильні снігопади практично паралізували рух на автошляхах. Як у регіонах дають раду надзвичайній ситуації, розкажуть наші кореспонденти. Запоріжжя оговтується після негоди. Напередодні на дорогах області повністю заборонили рух вантажівок. Заночувати на Харківській трасі у своїх фурах довелося майже 170 водіям. Рятувальники витягли із заметів 10 автомобілів та врятували від переохолодження 14 людей. Четверо з них – діти. Наразі ситуація на автошляхах контрольована, запевняють в ДСНС. Усі дороги вільні. Боролися зі снігопадом і в самому Запоріжжі. Ми звикли вже до таких непогодам. Ми їх чекали, дождалися. Правда, сутки там багато, багато снігу, тяжко. Поки техніка чистила дороги, двірники розгрібали кучугури на тротуарах. Проблем особих нету, лише би сніг не валив. Дав нам убрати те, що вчора навалило, щоб було чисто, удобно, не скользко. Де потрібно, посипаємо. Допомогти прибирати сніг комунальники закликали і місцевих підприємців. Це повинні робити всі суб'єкти підприємницької діяльності. Возле парикмахерських, возле своїх магазинів, возле кафе, кіосків, наливайок і тому подобне. За даними синоптиків, циклон вже залишив Запорізьку область, тож поки що сильних снігопадів тут більше не очікують. Мило і у Дніпропетровській області. Напередодні вночі там випало близько 30 сантиметрів снігу. На більшості автошляхів досить слизько. Через це у кювет злетів рейсовий автобус. Водій не впорався із кермуванням. У салоні було 10 пасажирів. Двоє дістали травми. У чоловіка забій грудної клітини, у жінки – ключиці. Обох доправили до лікарні Кривого Рога. У мене, вибачаюсь, зараження, 8 чоловік на прийомі і двоє в операційному. Я маю з вами пообщатися. Два слова можна? Ні. У сніговому полоні на одній із трас опинилися десятки автівок. На гарячу лінію рятувальників надійшло більше 20 викликів. У кювети позлітали не лише легковики, а й вантажівки. У зиметах застрягли і карети швидкої допомоги. Відмічалися незначні затори близько 8-9 машин. Це у нас по Кирничанському району поблизу села Адамівки. Буквально за годину-дві там стан був налагоджений. Близько 4 випадків було надання допомоги швидким медичним допомогам, які слідкували на виклик або з виклику. У самому Дніпрі дороги чисті. Комунальники вивели до 100 одиниць техніки. Проте прогнози синоптиків невтішні. Кілька днів сніжитиме і надалі по всій області. До того ж, дещо похолодніше. Анастасія Старовойт, Сергій Бурдюжа, Олена Мандалюк, Ігор Воробій, Євген Конецов. Новини, телеканал Інтер. На Дніпропетровщині до порятунку автотранспорту залучили військову техніку. За її допомогою рятувальники дістають вантажівки з заметів. За останню добу витягли понад 200 машин. У сніговий полон потрапили фури, легковики, автомобілі швидкої. І найпроблемніша ділянка на трасі Дніпро-Миколаїв в районі селища Софіївка. Тут через ожеледицю та замети аварії трапляються найчастіше.
Вакцини проти кору не вистачає. Це визнали у Міністерстві охорони здоров'я і розпочали службове розслідування. Результати перевірки обіцяють оприлюднити пізніше. У деяких регіонах вакцини розходяться значно швидше, ніж заплановано, тому у МОЗі препарати перерозподіляють. Зокрема, у Закарпатську область планують передати 10 тисяч вакцин. І нагадаю, від початку року на кір в Україні захворіли вже понад 2 тисячі людей. 2/3 з них – це діти. За 3 тижні 2018 року зареєстровано 3 летальні випадки, 2 серед дітей і 1 дорослих, всі в Одеській області. Якщо говорити про поширеність кору в областях, то найвищий рівень захворюваності, як і тиждень тому, спостерігається в Івано-Франківській області – 463 випадки захворювання, Чернівецькій – 333, Закарпатській – 331 і Одеській області – 265. У Львові та області вночі розстріляли 2 автівки. Про це повідомили місцеві ЗМІ. Близько півночі невідомі випустили кілька куль у припаркований в середмісті позашляховик «Лендровер». Через кілька годин стріляли вже в селі Мурованому в області в автомобіль «ВАЗ». Місцеві жителі чули автоматні черги і на місці виявили кілька гільз, ймовірно, від Калашникова. Стрілків уже розшукують, вони їхали ВАЗом синього кольору. Таке повідомлення поширили в інтернеті. Жодної інформації у поліції поки що не розголошують, посилаються на таємницю слідства. Масова загибель риби у Києві. А в одне зі столичних озер будівельники зливають воду з домішками пального. Відео і приголомшливі фото на своїй сторінці у мережі Фейсбуку оприлюднив керівник рибоохоронного патруля Київщини Володимир Мухін. За його словами, лабораторні дослідження засвідчили низький рівень кисню у воді. Температура озера в місці викидів – плюс 11 градусів. Вода має сірий колір і їдкий запах. Про ситуацію повідомили в екологічну інспекцію, Нацполіцію та в КМДА. Продовжуємо випуск. Стрілянина в американській школі. 2 підлітків загинули, 14 поранені. Трагедія сталася у середній школі округу Маршалл, штат Кентукі. Уранці до навчального закладу зайшов 15-річний хлопець із пістолетом і почав стріляти по учнях. Його на місці затримала поліція. Мотиви нападника невідомі. Йому планують висунути обвинувачення у навмисному вбивстві. Обом загиблим хлопцеві і дівчині було по 15 років. Евакуація на Алясці. Тисячі жителів острова Кадьяк залишили свої домівки через загрозу цунамі. Серед ночі місцева влада задіяла систему екстреного сповіщення. Люди поспіхом збирали речі і виїжджали з прибережних районів. Попередження оголосили через землетрус, який стався неподалік берегів Аляски. Поштовхи магнітудою 7,9 значної шкоди не завдали. Епіцентр був зафіксований в океані. До евакуації почали готуватися на західному узбережжі США. За кілька годин попередження про цунамі скасували. Повінь у Франції. Сена вийшла з берегів. Через безперервні дощі рівень річкової води у Парижі піднявся на 5 метрів. Частково обмежено рух на прилеглих до Сени дорогах, скасували залізничне сполучення, а парижанам радять не наближатися до набережної. У французькій столиці оголосили помаранчевий. Це передостанній рівень небезпеки. За прогнозами синоптиків, максимального підвищення рівня води слід чекати у п'ятницю. Востаннє Сена виходила з берегів у червні 2016 року. 4 загиблих унаслідок аварії в Німеччині. Там невеликий літак зіткнувся у повітрі з гелікоптером. Інцидент стався неподалік міста Філіпсбург. Рятувальний вертоліт саме здійснював випробувальний політ. Причину зіткнення досі встановлюють. Ані в літака, ані у гвинтокрила самописців не було. Такі аварії в Німеччині трапляються не часто. В останнє 2002-го через зіткнення вантажного та пасажирського літаків загинули десятки людей. І ще одна аварія в Німеччині. У Баварії на автобані зіткнулися одразу 17 машин. 18 людей зазнали травм, 3 важких. У поліції повідомили, ймовірна причина ДТП – недотримання безпечної дистанції між автомобілями і перевищення швидкості. Через дорожню пригоду трасу довелося тимчасово перекрити. Як наслідок, утворилася 7-кілометрова тиснява. Збитки від аварії оцінили у 150 тисяч євро.
Британський уряд створить підрозділ для боротьби з фальшивими новинами. Про такі наміри Сполученого Королівства повідомив речник прем'єр-міністра країни Терези Мей. За його словами, підрозділ боротиметься з дезінформацією з боку держав і приватних осіб. Де буде розташована і як саме працюватиме команда борців із фейковими новинами, наразі невідомо. І нагадаю, раніше Тереза Мей звинуватила, зокрема, Кремль у втручанні до виборів в інших державах і у поширенні дезінформації через соцмережі та ЗМІ. Астронавти Міжнародної космічної станції прогулялися у відкритому космосі. Залишили борт станції, щоб замінити деталь у механічному маніпуляторі. Це велика роботизована рука, закріплена на поверхні МКС. Вона допомагає переміщувати вантажі, обслуговувати інші інструменти на зовнішньому боці дослідницького комплексу. Завершити технічне обслуговування маніпулятора і вдруге вийти у відкритий космос астронавтам доведеться ще 29 січня. У Києві відроджують старі навчальні гуртки на новітніх технологіях. Замість сидіти у гаджетах, восьмирічні діти вчаться паяти схеми, ліпити глечики і збирати роботів. 6 безкоштовних секцій запрацювали лише восени, а малеча вже готується до першої виставки. Катерина Стрівкова продовжить тему. Це учні гуртка радіоелектроніки. І серед них багато дівчат. У свої 8 років вони вже вміють самостійно паяти схеми. Беру паяльник, спочатку сюди вмокую, а потім у каніфор. Вже вспіла 3 прибори, а зараз 4 роблю. А над чим зараз працюєш? Над світлофором. Пані Наталія каже, така любов до техніки у дівчат стала справжнім сюрпризом. Це якийсь парадокс, якого ми не очікували також. Тому що гуртки мають направленість суто технічну. І ми сподівалися, що прийде найбільше хлопчиків. Але виявляється, дівчата сьогодні також розвинуті і в техніці, і в новітніх технологіях. І зацікавлені, і приходять, і задоволені працюють. Таких гуртків 6. Серед них і гончарство, і креативна творчість, і навіть робототехніка. Наразі у майстерні навчаються 280 дітей з усього району. Один із найпопулярніших – гурток «Домашній майстер». Де вчать працювати із деревом. Техніка безпеки тут понад усе. Перед уроком я ребятам проговорю, що у нас є вижигателі, у нас є станочки. Там, де у нас підключено 220, вони туди не лізуть. Вони це вже знають, як дважды два. Гуртківці наразі готуються до першої виставки власних робіт. Відкриють її за тиждень. Яна хоче створити щось не просто красиве, а й корисне. Я роблю годинник у вигляді сніжинки на виставку «Зимова фантазія». А Настя мріє, що її захоплення згодом переросте у професію. Каже, із технологією вже добре знайома. І вона, розм'ять спочатку, а потом бросить на гончарный круг, чтобы он не двигался, и отцентровать. Потом уже вилеплювать плечик. Керівники впевнені, практичні навички дітям ще стануть у пригоді, а такі заняття є навіть чимось більшим, аніж просте навчання. З великим удовольствием я кожен день наблюдаю, як діти з радістю і щастям бігуть на наші заняття, а і також з якими емоціями вони виходять після заняття. У школі діти роблять те, що треба, а у нас кожен дитина вибирає собі заняття по душі. На виставці учні зупинятися не збираються. Вже планують великий колективний проект на кінець навчального року. Катерина Сирокова, Олег Невідомський, новини телеканал Інтер. Вони першими слухали таємниці наших мам і бабусь, пам'ятають часи генсеків і застали народження незалежної України. Десятки старих телефонів зібрав у своїй колекції киянин Дмитро Басецький. Чоловік реставрує апарати, повертаючи їх до життя. Незвичайні ретро-слухавки бачила Поліна Спасенко. Зараз такі телефони можна побачити хіба що в старих радянських фільмах. Дмитрові ж вдалося повністю реконструювати апарат, що став символом цілої епохи. На нього навіть можна подзвонити. Такі дзвінки з минулого в його гаражі – звичайна справа. Саме тут киянин Дмитро Басецький повертає до життя старі телефони. Найбільш старий – це ось цей. І останній раз його чинили. 13.12.66 года. Да, тут много апаратов, которые старше меня. За кожним апаратом чиїсь історії та географія усієї України. Декотрі з них побували там, де ніколи не ступала нога самого колекціонера. Якось цей, наприклад.
предназначался для шахт, то есть он взрыва, искра защищенный. А цей таксофон – один з перших у колекції Дмитра. Апарат пам'ятає ще буремні 90-ті. У перші роки незалежності телефонні картки були ще дивовижею. Та врешті повністю витіснили звичні до того монети і жетони. Тепер же автомати масово списують. Дмитро купив таких 15. Одним навіть користується вдома. У передпокої в майстра усі покоління телефонів. Всем нравится, все удивляются. Спрашивают, можно ли с него звонить. Я говорю, что можно, они не верят и проверяют. На почесному місці таксофон АМТ-69. З таких дзвонили герої культових радянських фільмів. І упасть опаленным звездой по имени Солнце. Хоч він захоплюється речами з минулого, за фахом має справу із надновими технологіями. Дмитро – фахівець з IT. Втім, каже, хобі в роботі навіть допомагає, адже майстер теж має справу зі зв'язком. Сучасним. У майбутньому мріє облаштувати міні-музей телефонів. Поліна Спасенко, Павло Лисенко, новини, телеканал «Інтер». Оскарівські перегони розпочато. Відомі номінанти в усіх 24 категоріях. Їх оголосили представники Американської академії кіномистецтв у Лос-Анджелесі. Хто боротиметься за статуетки цьогоріч і у кого шансів найбільше, розкаже Анна Філь. Американська кіноакадемія розкрила карти. Названі усі претенденти на найпрестижнішу кінонагороду. Загалом 24 номінації, у кожній 5 кандидатів. Окрім найкращого фільму, тут номінантів 9. Безперечний і прогнозований лідер – стрічка «Форма води» режисера Гільєрмо Дель Торо. Це фантастична мелодрама про кохання людини-амфібії, жертви експерименту та прибиральниці таємної лабораторії. Дія розгортається у розпал холодної війни. Для режисера картина була однією з найскладніших за всю кар'єру. Цей фільм про політику. Таким був мій задум. Не відверто, звичайно, а радше завуальовано. Моя картина про те, як люди намагаються бути разом у час, коли їх навмисно розлучають. «Форма води» вже здобула кілька престижних нагород, зокрема «Золотий глобус» за кращу режисуру і «Золотого лева» Венеціанського кінофестивалю. Критики пророкують стрічці успіх і на «Оскарі». Ймовірність висока. Фільм отримав найбільше – 13 номінацій. Слідом – історична драма «Дюнкерк» – 8 номінацій. І три білборди за межами Ебінга, штат Міссурі, із 7 номінаціями. Саме ця картина виборола найбільше нагород на «Золотому глобусі». Один з найавторитетніших британських критиків каже, варто очікувати несподіванок. Недарма цьогорічний «Оскар» називають досить непередбачуваним. Я б сказав, що тепер, коли відомі всі номінанти, «Форма води» – офіційний фаворит. Але цей фільм не набагато випереджає решту. Тому я думаю, що на нагородженні можуть бути сюрпризи. Цьогоріч дещо змінили склад кіноакадемії. Серед 5 тисяч експертів, які голосуватимуть за переможця, поменшало чоловіків, менше сексизму і у списках номінантів. За нагороду кращого режисера лише у 5-те за всю історію побореться жінка – режисерка картини «Леді Птаха» Грета Гервінг. А акторку Меріл Стріп номінували уже у 21-ше за роль у фільмі «Секретне досьє». Попри чималу кількість номінацій, статуеток у Стріп поки що лише 3. З 20 по 26 лютого триватиме фінальне голосування кіноакадеміків. Вручатимуть позолочені статуетки на вже 90-й церемонії 4 березня у театрі «Долбі», що в Лос-Анджелесі. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». А в Росії заборонили прокат американської комедії про смерть Сталіна. У тамтешньому Мінкульті заявили, що вона, мовляв, порушує російську конституцію. Відкликати прокатне посвідчення вирішили після перегляду стрічки у міністерстві. У ній побачили екстремізм, приниження гідності росіян і пропаганду неповноцінності людини за національною приналежністю. Фільм «Смерть Сталіна» описує історичний період після смерті радянського керманича, зокрема розповідає про боротьбу за владу в СРСР. Кіно смішне, але правдиве. Так відреагував на заборону своєї стрічки в Росії режисер Армандо Януччі. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу побачимося о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. На все добре.